Повторення вчорашнього сценарію. Запорізькі правоохоронці знову отримали повідомлення про мінування усіх місцевих шкіл, частково дитячих садочків та електротехнічного коледжу. Нині всюди тривають перевірки. У поліції зазначають, керівництво кожного закладу освіти самостійно ухвалює рішення щодо евакуації. Нагадаємо, це вже друге повідомлення про масове замінування шкіл та садочків. Вчора таке сповіщення надійшло до чергової частини райуправління Нацполіції області. Усіх дітей та персонал евакуювали. Вибухотехніки, кінологи та правоохоронці перевірили всі навчальні заклади. У жодному з них вибухівку не виявили.